Вітаю, друзі! Підписуйтесь на YouTube канал Української правди під цим відео, бо ми починаємо. Ladies and gentlemen, welcome to Dubai International Airport, where the local time is 12:47 in the morning and the temperature is 9 degrees Celsius. Дубай. Об'єднані Арабські Емірати. За словами джерел «Української правди», у політичних та бізнесових колах заможні українські громадяни, а разом з ними великі українські гроші переселяються саме сюди. Через велику відстань від України тут не побачиш українських номерних знаків на авто, і тому шукати українських мільйонерів та мільярдерів потрібно в інший, не менш класичний спосіб. В найдорожчих готелях, ресторанах та бутіках. Кемпінський Палм Джумейра. П'ятизірковий готель на насипній пальмі Джумейра притягує багатіїв з усього світу. Пальма Джумейра – чи не єдине місце в Дубаї, де можна мешкати просто на пляжі. А вже ж за таку зручність треба платити. І а вже ж така зручність користується попитом серед заможних українців. Доба в Кемпінській коштує близько $700. Але для тих, хто хоче зупинитися тут надовше та не бажає афішувати своє перебування, на території п'ятизіркового готелю є 10 приватних віл. Рейс із Дубаю. Минулого року «Українська правда» розповідала, що лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко
Напередодні повномасштабного вторгнення майже місяць перебувала в Дубаї під час новорічних свят. І за інформацією джерел ОП у політичних колах, у Дубаї Тимошенко з родиною мешкала саме на одній з таких віл на території готелю «Кемпінський». 2022 рік не став виключенням. Співрозмовники в оточенні політикині повідомили, що Тимошенко вирушила до Дубая у 20-х числах грудня. За твердженням тих самих джерел у Дубаї, лідерка «Батьківщини» веде обмежений спосіб життя і, наприклад, її неможливо побачити на набережній, де вранці і ввечері полюбляють гуляти тутешні відпочивальники. А залишаючи віллу, у автівку політикиня сідає не на вулиці, а у підземному паркінгу. Протягом декількох днів ми спостерігаємо за виходами з віл, але ані Тимошенко, ані членів її родини так і не побачили. Тому чи не єдиним варіантом для того, щоб перевірити, чи дійсно Тимошенко живе на віллі в Кемпінській, є потрапляння на закритий пляж готеля. І в один з ранків ми вирішили так і зробити. Це пляж на відомій насипній пальмі Джумейра. Тут багато п'ятизіркових готелів. Потрапити на цей пляж, не будучи в одному з цих готелів, неможливо. Всі виходи до пляжу охороняють. Кожен прохід охороняється, всюди камери. І тому ті, хто проживає тут на вілах або в цих п'ятизіркових готелях, відчувають себе у повній безпеці і особливо не ховаються. 5 січня 2023 року. Приватний пляж готеля «Кемпінський Палм Джумейра». 9 ранку. Помічаємо тут чоловіка, схожого на Олександра Тимошенка, чоловіка Юлії Тимошенко. Ми підходимо ближче і переконуємось, що це саме Олександр Тимошенко з онуками. Згодом чоловік Тимошенко залишає пляж і через територію готеля прямує до приватних віл. Заходить він до другої вілли з правого боку від будівлі готеля. Тому ми повертаємось на пляж і йдемо саме в цей бік. Де о 10 ранку на окремих лежаках помічаємо ось цю жінку.
Це народна депутатка та лідерка опозиційної парламентської фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Щойно Тимошенко помічає до себе увагу, як одразу залишає пляж та поспішає у напрямку віл. За інформацією джерел «Української правди», через 5 днів після нашої зустрічі на пляжі на Пальмі Джумейра Тимошенко повернулась до Києва. Співрозмовники УП у бізнесових колах повідомляють, що родина доньки політикині переїхала до Дубая до початку повномасштабного вторгнення і наразі мешкає у Дубаї з нетривалими виїздами в Європу. Два місяці тому «Українська правда» зафіксувала зятя Тимошенко Артура Чечоткіна у Відні, також у готелі «Кемпінський». І саме в той період, коли до Відня з робочим візитом приїжджала лідерка «Батьківщини». Не можна розраховувати на переговори успішні, якщо ми тут в Україні не будемо сильними, не будемо гнати їх окупаційні війська всіми можливими зусиллями, не будемо тут перемагати. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Загалом, після початку повномасштабного вторгнення саме Дубай став чи не найулюбленішим місцем опозиціонерів з України. Наприклад, народних депутатів від проросійської забороненої партії «Опозиційна платформа «За життя». Опозиційна платформа «За життя» зможе відновити мир в Україні. 7 січня 2023 року. Дубай Мол. Дубай Мол – це найбільший торговельно-розважальний центр у світі. Джерела УП у політичних колах переконують, що біля магазинів найдорожчих брендів майже завжди можна зустріти українських віпів. Тому ми майже не здивувалися, коли зустріли тут народного депутата України від забороненої ОПЗЖ Суто Мамояна в компанії онучки близького соратника президента-втікача Віктора Януковича, колишнього спікера парламенту Володимира Рибака Катерини, яка одразу починає перешкоджати зйомці. І цей візит Мамояна до Дубая вже другий за місяць. Навіщо депутат українського парламенту так часто відвідує Дубай? За даними джерел «Української правди» у бізнесових колах, Мамоян нібито намагається вирішити проблеми великої букмекерської компанії, де депутат хоче отримати місце посередника між українською владою та власниками. Джерела переконують, що в Дубай Мамоян літає для зустрічей з власниками.
Об'єднані Арабські Емірати припали до душі й іншому депутату від ОПЗЖ Вадиму Столару. Напередодні Нового року нам вдалося помітити депутата українського парламенту на відео, знятому в Дубаї, а в російському ресторані «Суворов». За даними джерел УП, в дипломатичних колах нещодавно Столар навіть оформив водійське посвідчення Еміратів, на що мають право лише резиденти цієї країни. А це означає, що Столар, який і досі є українським парламентарем, збирається жити в Перській затоці. Раніше УП вже повідомляла, що з початку повномасштабного вторгнення Столар оселився у Ніці, у поселенні мільйонерів та мільярдерів на Кап-Фера. Два тижні тому депутат вперше від початку повномасштабного вторгнення приїхав в Україну та з'явився на засіданні Верховної Ради. Щоправда, кілька днів по тому депутат знову намагався залишити країну, але цього разу не зміг. А вже цього тижня РНБО ухвалила рішення про заборону виїзду з країни чиновникам та депутатам на час воєнного стану, окрім випадків, коли цього потребує офіційне відрядження. Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі. За інформацією співрозмовників УП у бізнесових колах, наразі Столар веде перемовини з представниками влади, щоб отримати можливість виїхати з країни, але поки безрезультатно. Наступні депутати проросійської ОПЗЖ, які ховаються в Дубаї, це Наталія Королевська та її чоловік Юрій Солод. Опозиційна платформа «За життя». За інформацією політиків, співрозмовників УП, наразі мешкає Королевська з родиною ось у цьому будинку, адрес Біч Резорт. Ви прибули на місце. Це новий 77-поверховий хмарочос з апартаментами з видом на Перську затоку та пальму Джумейра. 17 жовтня Королевську з чоловіком Юрієм Солодом бачили в офісі найбільшого забудовника Дубая Емар. Джерела серед забудовників інформують, що тоді родина придбала нерухомості на понад $10 мільйонів. Прожить будет крайне и крайне непросто. За інформацією джерел УП, в українській розвідці Королевська була серед тих довірених осіб, кому кум Путіна Віктор Медведчук запропонував залишитися в Україні, чекати на окупацію, щоб одразу перехопити владу. Когда сегодня 70% пенсионеров живут за чертой бедности, Тому політикиню та її чоловіка в найближчий час не варто чекати на батьківщині. Натомість нам вдалося знайти та зафіксувати в Дубаї старшого сина Королевської та Солода, депутата Краматорської міськради Ростислава Солода. Міжнародний фінансовий центр Дубая.
Тут розташовується одне з найдорожчих і найпопулярніших місць для вечірнього відпочинку з кращими ресторанами та заможною публікою. Ось син Королевської з товаришем, інстаграм-аккаунт якого підписаний як Тімур Мудрий, ввечері залишають зону з ресторанами. Нагадаємо, Королевська і досі має мандат народного депутата України. Заховав свою яхту у Дубаї, але не встиг заховатись особисто і колишній народний депутат 6 скликань, олігарх Костянтин Живаго. І поки сам Живаго потрапив під екстрадиційний арешт у Франції, яхта Живаго Z чекає в порту Дубая, де її ніколи не арештують. Ще один відомий арештант, підприємець та президент компанії «Мотор Січ», звинувачений у держзраді, В'ячеслав Богуслаєв, разом із сином також не обійшли увагою саме Дубай. Відповідно до зливу бази даних власників дубайської нерухомості на момент 2018 року В'ячеслав Богуслаєв володів апартаментами ось у цьому комплексі на Пальмі Джумейра. А його син Олександр Богуслаєв мав у власності цілих 6 апартаментів на цій самій Пальмі. Аеропорт Дубая. Сюди зі Швейцарії заходить на посадку приватний літак високопосадовця часів Януковича, колишнього голови СБУ, колишнього керівника митниці та колишнього віце-прем'єр-міністра одного з найбагатших людей України Валерія Хорошковського. До цього близько 10 років бізнесмен жив у Монако. До повномасштабного вторгнення борт Хорошковського регулярно відвідував Москву. У 2020 році Хорошковський вже за президентства Володимира Зеленського відмовився очолити в Україні митницю. На виході з терміналу бачимо саме Валерія Хорошковського. За даними джерел ОП у бізнесових колах, Хорошковський наразі переважно мешкає у Дубаї. Є резидентом і має апартаменти на території 5-зіркового готеля «Булгарі». Це одне з найдорожчих і найпопулярніших місць в Дубаї як серед представників української еліти, так і серед російських олігархів.
І а вже ж, перебуваючи у відрядженні в Дубаї, ми не могли не відповісти на питання, куди після початку повномасштабного вторгнення Росії подівся Савік Шустер, автор і ведучий найвпливовішого ток-шоу України, яке до 24 лютого 2022 року щотижня виходило в ефір. Ситуация резко обостряется. Мы реально на грани чего-то, и все это чувствуют. И поэтому мы решили сегодня программу провести в формате «Воєнний кабінет». І в новорічну ніч ми випадково зустріли Шустера на пальмі Джумейра. Савік, добрий вечір. З Новим роком вас. З Новим роком кажу. Новим роком. Як ваші справи? Дякую. Надовго тут? Не знаю. Ну, відпочиваєте, працюєте? Працюю. Зрозуміло, все. Можете українцям щось побажати, сказати? Загалом протягом минулого року і вже цього нового ми багато де знімали, але Дубай в цьому сенсі, напевне, шокує найбільше. Найбільше тому, що тут настільки багато росіян, все одно мешкають або відпочивають українці. І ми багато спілкувалися з різними джерелами і розповідають про те, що наразі у представників того ж батальйону Монако є певні незручності, оскільки через те, що вони вже довгий час мешкають там, в Ніці, Монако, Монте-Карло, їм пропонується оформити стосунки з цими країнами, ставати резидентами, сплачувати податки. А податки вони сплачувати не звикли, враховуючи дуже часто незрозуміле походження цих коштів. А тут, у Дубаї, немає фінансового моніторингу. І, наприклад, коли українські біженці купують елітну нерухомість там, у Відні або у Ніці, в них запитують, а звідки ці кошти. Тут ніхто нічого не запитує, і тому можна, не просто можна, а багато українців легалізовують так свої статки, отримані незаконним шляхом. Вони купують тут багато маєтків, квартир, потім продають, купують десь у Європі, і коли там їх запитують, а звідки кошти, вони повідомляють, що а ось була нерухомість у Дубаї. І тому це дуже, напевне, для них зручно. Загалом не дивує, знову ж таки, те, що тут бувають або живуть бізнесмени. Дивує те, що тут живуть депутати українського парламенту. Живуть саме тут, живуть саме зараз, під час війни, коли гине стільки українців. Тут, на цьому, в прямому сенсі слова, постійному святі життя.